Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас допірку з моїх найулюбленіших парфумів, які я носила найчастіше протягом жовтня місяця. Тому продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Також залишайте ваших улюбленців у коментарях і не забудьте поставити цьому відео величезний лайк і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, я хочу розповісти вам про парфум, який був дуже довго на моєму віш-лісті. І я про нього мріяла, бо він мені нагадує декілька популярних ароматів. І врешті я придбала Radiance Tonka в повноцінному флаконі, який мені дуже подобається своїм дизайном і, а вже ж, самим ароматом, який досить потужний. У нас тут є така монталівська типова нотка уду з амброю. Він досить орієнтальний, ще він мені нагадує Intense Cafe, їх бестселлер, який обожнюю, але моя улюблена версія – це Ristretto. Тут є ця цукрова троянда і щось від Baccarat Rouge. Можливо, це сафран, який мені нагадує той парфум, але що мені подобається в цьому, це те, що немає жодної медицинської нотки. Тут є трішечки моху в базі, але все одно він дуже гарно розкривається, солодкий, гурманський і дуже потужний, тому я буду носити його, якщо буду виходити в люди. Нещодавно я ходила до грека в чорній сукні з цим ароматом, це було не перевершено, знаєте, він настільки потужний, на вас будуть звертати увагу, бо він теж може комусь нагадати популярні аромати, але якщо ви їх полюбляєте і у вас жодного немає, я думаю, можливо, вам варто затестити Radiance Tonka, бо це їх ідеальне поєднання, але тут вже все гарно збалансовано і вам не треба два парфуми, а можна придбати тільки один. Щось зовсім інше, це Oh La La від бренду Theo Cabanel, бо це аромат, який я обожнюю носити вранці, він дуже чистий, тут неймовірний мускус, а на старті горіхи і сафран. А цей шафран тут досить холодний, він теж додає перчинки, але аромат сам дуже текстурний через корінь рису, також табака, древесину, бобитонка. І він не начебто і пудровий, бархатистий, трішки шершавий і суперчистий. Тому я люблю носити його вранці, коли проснулася, бо він наче продовжує це відчуття комфорту, коли ви встали з ліжка. І він взагалі дуже носибельний і дуже елегантний, тому я можу його вдягти навіть на роботу. Він універсальний, дуже гарно звучить навіть в холодну погоду. Ну, а ще один аромат, який супер класно зайшов мені, коли зараз похолодало, це Matte Tea Party від бренду Lefrak, про яке вже вам розповідала в своїй чайній добірці, з парфумів, в яких є нота чаю. Якщо ви її не бачили, обов'язково придивіться, там неймовірні чайні аромати, про які ви, я впевнена, не знаєте. І цей я особисто для себе відкрила нещодавно, він мене дуже вразив. Такого артистичного і унікального парфуму я вже давно не тестила, бо тут наш чорний, такий дуже міцно заварений чай, трішечки алкогольний через віскі, а ще неймовірно кремовий. Можливо, це через ноту молока та ірис. Що мені дуже сподобалося, це кислинка і навіть присмак диму в цьому ароматі. Тому, якщо ви шукаєте щось дуже потужне, з неймовірним шлейфом, бо він дуже-дуже стійкий і особливий, я впевнена, він вас вразить, можете його затестити. Мені подобається носити його, коли я кудись йду, бо він супер стійкий і дуже гучний. Тому в приміщенні він занадто домінантний, а ось на вулиці, на свіжому повітрі він супер круто розкривається. І в ньому багато контрастних елементів, що теж дуже цікаво. Ну, а парфум, який для мене неймовірно шикарний, елегантний, взагалі нагадує мені ті парфуми, які носили десь всередині 2000-х, це Ying Transformation від бренду The Harmonist. І в нього дуже крутий флакон. Взагалі в мене був семпл, і коли я почала його носити, я так закохалася, що зрозуміла, мені треба вже повноцінний флакон, бо аромат сам по собі неймовірно універсальний. Він про чисті квіти з неначебто металевим пудровим присмаком. Тут в нас є троянда, іланг, ірис,
юморист, багато мускусу, хотіла сказати трішечки, але це неправда. Трішечки мигдалю, він тут віддає чимось металевим, але все одно це все дуже ніжне і неймовірно шлейфове. Саме в шлейф я закохалася, і зараз я не можу перестати його носити, мені взагалі здається, це вже моє нове парфумерне я, хоча парфум, знаєте, такий дуже класичний, тому... Так як зараз такі парфуми прямо лагідні, округлі, рідко можна зустріти, він звучить дуже сучасно. Ну, а аромат – новинка від бренду Bon Parfumeur 603. Це взагалі парфум, який я ношу майже кожного дня, коли я виходжу на вулицю і знаю, що буду проводити саме на свіжому повітрі багато часу. Бо для мене це аромат осені у флаконі. Взагалі в нас тут самі домінантні ноти – це не начебто шкіра, бобетонка та дим, ладана, але я відчуваю тут якісь сушені трави, такі дуже м'які і запашні. Взагалі-то аромат носибельний і вранці, і вдень, бо в ньому є щось містичне і водночас легке, приємне, він гарно шлейфить. І ось саме на свіжому повітрі, наприклад, коли я йду на демонстрацію підтримку України в Дармштаті, до речі, якщо хтось є поруч, я вас теж запрошую, він так гарно і округло, дуже затишно шлейфить, що мені з ним дуже приємно, буду залюбки носити його на такому великому шарфі, коли буде зима, бо мені здається, можливо, саме взимку я відчую більше шкіри, ніж запашних ароматних трав. Ну, а парфум, який я багато носила, щоб проспробувати, так все одно він мені не зайшов, цей новий Honor and Glory від Badelle Oud Latafe, який я придбала всліпу, флакон в нього, а вже ж шикарний, але аромат не для мене. Поясню чому. Він занадто маскулінний, важкий, якийсь... пильний на мені, солодкий, але неприємний. І я була дуже зацікавлена нотами, такими як ананас, ваніль, крем-брюлє. І я відчуваю щось таке, не начебто солодке і підпалене. Це, напевно, акорд карамелі, але на мені домінують спеції, особливо ця кориця, яку я не дуже люблю. І взагалі він мені навіть нагадав One Million. І це взагалі не моя історія. Тому я його носила часто, щоб розпробувати. Отримувала компліменти, бо він потужний, знаєте, заповнює собою простір. Але, на жаль, все ж таки і не зрозуміла. Можливо, дам йому ще один шанс взимку, але парфум, який мене одразу в себе закохав, взагалі я його тестила ще навесні. Але зараз Electimus все ж випустив Ванілла Одіссея, який був створений Сесіль Зерокіан, а вона дуже талановита парфумерка. І я вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що затестили уже усю ваніль, яка існує, і вас неможливо вразити, будь ласка, зверніть вашу увагу на цей ванільний шедевр. Я навіть не можу сказати, що він тільки про ваніль. Тут в нас настільки багата композиція, тут є дуже... такі пряні цитрусові ноти. Тут є кориця, яка не домінує, а дуже приємно пахне в комбінації з квітами, такими сонячними і пудровими аспектами. Вже ж ванілью, але вона така округла, древесна, навіть печулєва. Я хочу сказати, що це справді приклад дуже стійкого, неймовірно шлейфового і супердорого звучащого парфуму. Цей аромат неймовірний, раджу всім затестити. Він мене покорив і я абсолютно в нього закохана. Особливо там є така цікава нотка, яка нагадує мені, наче тут трояндову жуйку. Це щось дуже оригінальне, такого я ще не слухала, але якщо ми вже заговорили про ваніль і за оригінальність, то Zara випустила колекцію з 4 ванільних парфумів. Я вже зняла на неї огляд, подивіться, будь ласка, бо вона насправді варта вашої уваги. Мені сподобалася уся, але в мене повноцінний флакон в найбільшому розмірі парфума Supreme Vanilla, і інші маю в 30-мл флаконах, бо вони супер круті, нагадують популярні нішеві дизайнерські аромати, але цей дуже цікавий, бо тут є нота цього інку. Боже, як це буде українською? Чорнила. Так ось, щось таке, знаєте, темне, в'язке, або навіть ні, щось таке гіркувате і землянисте, але потім це все змішується з сиропом ванілі, як це круто, солодко, цікаво,
темно і дуже містично. Був би дуже гарний парфум на Хеллоуін. Я зараз якраз знімаю це відео під час свята. І в мене багато темних ароматів. Але для мене виявилася Rare Tiffany від Afnan композиція, яка мене настільки здивувала цього місяця, бо сам аромат звучить неймовірно. От пам'ятаєте, я вам казала класично. Хочу сказати, що він мені нагадав моє дитинство, коли парфуми жіночні були дуже характерні, але водночас м'які, округлі, ненав'язливі, але потужні. І тут в нас найкрутіші, найелегантніші мускусні квіти з солодощами, але все це дуже соковито і дуже кремово по текстурі. Тому я вам так раджу цей аромат, якщо ви сумуєте за парфуми з минулого, але хочете чогось сучасного, бо зараз так рідко можна знайти щось в цьому стилі, що він звучить якось по-новому. І я його тримаю біля вхідних дверей, тому коли я виходжу, я завжди роблю декілька пшиків. І він не супер стійкий, але в нього дуже гарний шлейф, особливо протягом перших декількох годин. Тому коли я його ношу, мені завжди так приємно. Якось він піднімає мені гумор і звучить класно, знаєте, так настільки витончено, що я думаю, багатьом він може сподобатися. Ну, а ще один парфум, який я теж не можу перестати носити, він більш, знаєте, такий особливий, хочеться нанести, коли гарний мейкап, можливо, якась сукня або дуже гарне убрання, і є якийсь особливий захід, бо Rivea – це типова історія від Теренці, дуже опулентна, потужна, стійка. Тут на старті в нас такі досить різкуваті цитрусові нотки, але мені подобається, як він розкривається, бо я відчуваю, знаєте, вже їх ДНК, можна сказати, таке дуже сексуальне. Тут троянда дуже лагідна, дуже, так знаєте, ненав'язливо удова, древесна, але що мене здивувало і дуже так якось зацікавило в цьому парфумі, це нота водорослів. Тут є щось акватичне, але не в стилі, знаєте, таких солоних ароматів акватичних. Не знаю, що це за нотка, але вона насправді робить цю композицію дуже цікавою, не банальною. Вона насправді древесна, унісекс для тих, хто не хоче парфуму солодкого, флорального, але він і не занадто древесний. Він дуже гарно звучить, типово італійський, тому якщо вам подобається їх мода, взагалі їх вайб, я думаю, цей аромат може вам сподобатися, але що сподобалося мені, вразило і настільки в себе закохала, що я можу сказати, новинка від Maison Violet під назвою Cycle 002. Це мій найулюбленіший парфум цього місяця. Я його ношу не переставаючи, вдень, вранці, особливо ввечері. Це мій просто парфум номер один. Чому? Це, напевно, тому, що в нього багато контрастних нюансів і він настільки цікаво розкривається, що він в базі звучить абсолютно інакше, ніж на початку, бо тут у нас є багато таких зимових, гірких, цитрусових нот, а потім неймовірна доза спецій, особливо чорного перцю, він вас так якось пробуджує. Потім ще є чілі, яке якось так, знаєте, начебто дає трішечки пушу усім іншим нотам. Ще тут є кумін, це теж така дуже цікава спеція, і якщо її знати, то багато додати до аромату, вона нагадає кухонні спеції, але часами вона може навіть внести чогось такого солоного, сексуального, дуже текстильного. І в базі є ладан з різними такими бальзамічними і древесними нотами, але він навіть не запудрюється, навіть не стає солодким, але настільки приємним, затишним, дуже велветовим в базі. І це несподівано після гірких цитрусових нот і дуже потужного, навіть такого щиплючого перцю. О, Боже, яке в нього розкриття! Всі питаються, що це, бо він так манить, дуже зваблює, заволікає, і увечері я його один раз носила на презентацію книжки, і це було дуже атмосферно, тому я усім раджу його затестити, бо концепція цієї колекції
круг сайкл – це створювати новий парфум, і коли буде розпродана вже партія цього аромату, то вони створюють новий, наступний, а ви, якщо у вас є повноцінний флакон, можете його замовити і вам прийде рефіл. Це дуже зручно, це дуже круто, це гарно для навколишньої середи, взагалі це крутий бренд, і в мене для вас є знижка, якщо ви зацікавилися. Я думаю, взимку це буде неймовірно класний аромат, бо він теплий, він зігріваючий і в базі, боже, там навіть є щось флоральне, таке цікаве, містичне, але в дуже такому зваблюючому виді. Ну і це була уся колекція з моїх найулюбленіших парфумів цього місяця, який видався трішки емоційним, важкуватим, але якщо ми говоримо про парфуми, дуже продуктивним та цікавим. Чекаю на ваші відгуки і особливо коментарі з найулюбленішими парфумами жовтня місяця. Якщо у вас залишилися будь-які питання, будь ласка, пишіть. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. Ну, а лайки і коментарі дуже вітаються, бо вони допомагають просуванню мого контенту. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Якщо ви за кордоном і хочете купувати парфуми, користуйтеся моїми знижками. Вони будуть в описі до цього відео, так само, як і назви усіх парфумів. Ну, і на цьому, я думаю, все. Дуже дякую за перегляд. Донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!